Оновлення офісу громадської організації для людей з інвалідністю «Арлі», яка нараховує більше 400 людей, тривало півроку. Усі покращення проводилися за кошти з місцевого бюджету. Тут виконано ряд ремонтних робіт та придбано нові меблі і техніку. Оглянути результати зробленого завітали очільник міста та представники соціальних служб. Ми вам дуже дякуємо за те, що ми маємо такий офіс маленький, але чепурненький, гарненький, пристосований. А у нас саме головне, що виправляє і дає статус нашому приміщенню – це наш туалет. Він має всі поручні, він має той рівень, який має. Тобто, якщо якісь установи хочуть собі щось зробити згідно для людей з інвалідністю, ми їх запрошуємо, хай вони дивляться, ми їм зробимо, розкажуть. Багато чого ми з вами разом робимо в цьому місті. Я впевнений, що і відкриття цього офісу – це ще невеликий крок вперед до нашої мрії, коли ми з вами побудуємо новий реабілітаційний центр, який буде приймати в своїх стінах і дітей, і дорослих. Міський голова вручив громадській організації подарунковий сертифікат на 10 тисяч гривень на додаткове покращення матеріально-технічної бази. Голову Валентину Чайку відзначили подякою. В цілому, перетворенням офісу члени організації «Арлі» задоволені. Розповідають, повністю контролювали процес, слідкували, аби усе було максимально пристосованим для людей з інвалідністю. Я не можу сказати, що что-то нужно доделать, да, я считаю, что, ну, не хватает компьютера, значит, компьютер, интернет, вот, а так все шикарно, все супер. Все изменилось, все красиво, молодцы все. Сделали мебель, которая коляска под стол подъезжает, стулья, шкафы, которые доступны, такие, какие нам надо по ячейкам. Міський голова Руслан Требушкін впевнений, оновлений офіс буде корисним для людей, які з певних причин мають негаразди зі здоров'ям. Адже є своєрідною платформою для різноманітних зібрань. Він небольшой, уютний, вот. Но оборудован всем необходимым для того, чтобы люди с инвалидностью имели возможность приходить здесь, решать свои вопросы, получать информацию, решать те задачи, которые сегодня там перед ними ставит жизнь. Также это дает возможность приезжать сюда и депутатскому корпусу, и органам, представителям органов власти, которые бы могли здесь на месте общаться непосредственно здесь, в офисе, который находится на микрорайоне. То есть не нужно ехать в центр, в непосредственной близости, а вот, скажем, той части населения, которая здесь живет. Ремонт і переоснащення офісу Покровської громадської організації «Арлі» – не окрема акція, а результат комплексної програми з покращення умов для людей з інвалідністю в нашому місті. В нашому місті проживає близько 4,5 тисячі людей з інвалідністю. І зареєстровані 11 громадських організацій, які опікуються соціальними проблемами людей з інвалідністю і також других пільгових категорій. І міська рада розробляє з кожним кроком такі заходи, що практично всі мають уже свої офіси, мають місце, де зібратись. І практично ми збираємо всіх керівників цих громадських організацій для того, щоб донести все нове, що є дійсно згідно законодавства. У 2019 році планують усе це продовжити. Зокрема, провести ремонти офісів ще кількох організацій для людей з інвалідністю. Створювати зручні заїзди, будувати нові пандуси та купувати спецтехніку.